представити вам художника цієї виставки, Володька Пустиха, який сьогодні проведе з вами вечір і розповість більше про експозицію виставки, а також про його авторську інсталяцію, яку ви побачите в другій кімнаті. Якщо коротко розповідати ще про кураторську групу, яка працювала над виставкою, це є дослідник Богдан Шумолович, Олесь Маханець і Вікторія Фанас. Дизайнеркою цієї виставки, графічною дизайнеркою виставки є Олександра Давиденко. З нею буде ще одна окрема екскурсія в листопаді. Хочу сказати, що ця виставка, дослідження є своєрідним експериментом для команди Центру міської історії. Раніше такого формату виставок в наших стінах, в нашому експозиційному залі не відбувалося. Чому це експеримент? Тому що в об'єкті експозиції виставки є власне процес. Тобто ми відкрили в серпні місяці цю виставку з певним набором знань, якими ми володіли про фотографа Віля Фургала, про його фотографію, з тим, що ми мали 10 тисяч фотонегативів, які ми отримали в колекції міського медіаархіву. І також дуже багато історій, легенд, міфів, міського фольклору, які були довкола постаті Віля Фургала. І в цій виставці ми поставили собі за мету в процесі тривання самої експозиції конструювати знання про фотоархів Фургала, а також про саму постать цієї людини, так? Спробувати дослідити і сконструювати біографію Фургала. Так? І якраз ця процесуальність, вона полягає в тому, що ми конструюємо і з моментами, з кількістю нових знань, які ми отримуємо, змінюється наша експозиція. Ми щось додаємо, щось забираємо, щось замінюємо. Так? І сама експозиція, вона складається з трьох частин. Наша перша кімната, в якій ми зараз з вами перебуваємо, це є кімната, яку ми називаємо лабораторія. Так? Лабораторія – це те, що найкраще відповідає об'єктові цієї експозиції, процесуальності. Так? Лабораторія – це те, що, де відбувається певний процес. І ця лабораторія, вона складається з 5 модулів. І, мабуть, про модулі цієї лабораторії, я зараз передам слово Вовку, що він більше розповість, які модулі цієї лабораторії, і ми з вами підемо в другу кімнату. Ну, оскільки весь процес, це все ж таки, він є груповий, да? Тобто в ньому беруть участь всі перечислені особи. Тому є різні терміни, тобто тут є різні експонати. Дуже значна частина в сенсі ідеї, задумів і так далі належать не мені, а різним учасникам. Що я можу сказати про те, що тут є, то бажанням, оскільки вже в колекції центру був цей стелаж з літальщині каталог, плюс якась така уява про ті часи, або спогади про ті часи, що було дуже мало нових речей, було дуже багато старих речей, або якісь речей, які мали такий вигляд, то вирішили не, практично не використовувати те, що називається запроектованих меблів в дизайні. Натомість дуже важливу роль зіграла якраз Олександра, яка виконала тут функцію дизайнерки. І все, що тут виглядає круто, вишукано, довершено, то це її заслуга. Важливим елементом теж є ця знимка, тому що вона мала би нам якимось чином допомогти зрозуміти, чому там та стіна виглядає так, як виглядає, бо вона інспірована якраз з
стіною, яку створив він Фурвал разом з Кауфманом. Ніби все, що я можу сказати.